телеканалі «Віта». Мої вітання усім глядачам. Сьогодні у випуску ви побачите. У місті генеральне прибирання. Нове обличчя матиме площа Європейська. І за Україну вінничанка презентувала відеокліп «Пам'яті Небесній Сотні». У місті генеральне прибирання. Вінничани наводять чистоту і порядок. Білі дерева, фарбують лавки, збирають сміття. До Великодня мають впоратись. Як просуваються справи, сьогодні наші репортери Олена Гук та Олег Літвінцев перевіряли разом із виконуючим обов'язки Вінницького міського голови Сергієм Моргуновим, а також господарниками. Про велику толоку по-вінницьки у матеріалі далі. Робота кипить по всьому місту. Суботнику п'ятницю вже традиція. Сьогодні зранку закачали рукави жителі трьох будинків по Хмельницькому шосе. Вони об'єднались у СББ 3 роки тому. І відтоді разом наводять лад там, де живуть. Володимиру Людві доручили боротися із шкідниками. До справи чоловік підійшов відповідально. Дерева вапном білить старанно. Повинна бути чистота. На носі Пасха, на носі першотравень, таке інше. Повинно бути людям добре. На спільне благо працюють і у приватному секторі. Разом з його мешканцями розбирають стихійні смітники вздовж дороги і представники квартальних комітетів. З приводу знахідок жартують. Все є, трошки спирту, є пиво, є капці, то взутися можна, випити, закусити, все є. Все, що потрібно для суботні. До Великодня прибрати обіцяють весь приватний сектор міста. Малозабезпеченим громадянам, які на тих на вулицях, яких немає земельних ділянок, це, зокрема, такі вулиці, де Гліба Успенського, Данила Нечая, центральні вулиці, там Островську вулиця. Ми надаємо пакети з малозабезпеченим громадянам, рукавички. А робітники ЖЕКу номер 7 на п'ятничний суботник вийшли усім колективом. Метуть двори, порпаються в клумбах, фарбують лави у національні кольори. Як звичайно. Каждый день мы работаем и выполняем, как говорится, те услуги населения, которые с ним очень за нами закреплены. Но в данный момент мы делаем декоративную штукатурку цокольной стенки. Вот. А сколько сделаем, все зависит от того, как погода. Не забули городяни і про парк Дружби народів. Там теж наводять марафет усім миром. Саме головне, що працюють. Не можу казати, що все ідеально, да, тому що багато ще роботи, дійсно тільки фактично там 10 днів якось як розпочали там, я би так сказав, розкачку, да, щодо наведення порядку після зими. Але важливо, що дійсно роботи проводяться і воно стає з кожним днем все краще. І що на території і багатоповерхової забудови, і на території приватного сектору. Між тим, муніципальна поліція нагадує, спалювати сухе листя та інші надбання прибирання заборонено. Якщо впіймають, доведеться сплатити штраф. Штрафи не помінялися від 340 до 1360 гривень. Штраф, який наші працівники, працівники міліції складають адміністративні протоколи, направляють на розгляд адміністративної комісії. Телефонувати 1560 цілодобову варту передає мобільним групам, які постійно діють в місті. Вони під'їжджають відповідно і... Навіть ввечері, вночі, в будь-які пору дня. Так, на нічний час також телефонувати можна. Весняна толока у місті триватиме до 17 квітня. На громадсько-корисні роботи вийдуть ще й працівники міської ради та виконкому. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Прибереться по-новому і площа Європейська. Вже після Дня Перемоги там розпочнеться капітальний ремонт Меморіалу Слави. Трохи пізніше змін зазнає уся територія скверу. Міська влада замовила історичну експертизу спеціалістам педагогічного університету. Там попорпались в архівах і дійшли висновку – Європейська має право виглядати у сучасному контексті. Нова назва, новий вигляд. Європейську площу у Вінниці реконструюють. Міська влада обіцяє, зміни будуть не лише косметичні. Врахують історію цієї частини міста. Роботи почнуть після 9 травня. Хочемо кардинально обмежити в'їзд фактично транспорту на територію Європейської площі. Сьогодні вона сформувалася, зверніть увагу, як дитяче місто. Тобто там сьогодні прогулянки, там сьогодні відпочинки. Що буде основною, це повністю озеленення. Прибрати стихійну торгівлю як таку взагалі з цієї площі. Просто прибрати. Ніяких більше холодильників, ніяких торгівельних точок, які б не відповідали відповідним нормам. Нинішній вигляд площі формувався у 20-му сторіччі. У царські часи звели пожежну башту, яка нині стала міжнародним символом міста. А у 70-х скульптор Яків Куленко переміг у конкурсі, який оголосили до річниці жовтневих подій. Так у центрі міста з'явився Меморіал Слави. Важко прийшлося. Робив я його на цьому заводі залізобетонних конструкцій. Грохочущі ці
мости там і там ці сварщики. Ну, ситуація була жахлива. Не для творчості. У 2013-му неофіційну народну назву сквер Козицького міська рада змінила на Європейську площу. Тепер місце матиме не лише нове ім'я, а й відповідний вигляд. Територія діє як можна повніше, якщо вона виконує як можна більше функцій. Серед цих функцій може бути, ну так от згадати, це комунікативна, меморіальна, ритуальна, побутова, дозвілева, транспортна. І якщо от ви відразу спробуєте асоціювати, ця територія виконує всі ці функції. І тому, чим більше ми їх будемо розвивати, тим більше ця площа буде задіяна в житті міста, і вона буде об'єднувати вінничан навколо себе. Архітектори обіцяють, статус місця, де поховані герої, не зміниться. Площу лише розділять на зони для відпочинку та вшанування пам'яті. У відділі у справах молоді та туризму оголосили конкурс. Збиратимуть фотографії, легенди та історії, пов'язані із історичним місцем. Найактивнішому з краєзнавців обіцяють подарувати планшет, а матеріали використати для туристичної презентації. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Нові мости співпраці налагоджує Вінниччина із Республікою Молдова. У обласній адміністрації зустрілися губернатор Анатолій Олійник та заступник голови району Сороки Республіки Молдова Борис Івась. Дружба регіонів давня, а нинішній приїзд молдовської делегації – то свідчення, що сусідка готова до її продовження, навіть у світлі останніх подій в Україні. Під час зустрічі управлінці говорили в тому числі і про будівництво мосту через Дністер. Він має стати другим прикордонним пунктом пропуску в районі Ямполя та Косеуц, міркували і над тим, як покращити екологію регіону, відбудувавши спільні очисні споруди. Сусіді дають Бог. Раз Бог нам дав жити на цій землі рядышком, значить ми повинні жити так, щоб було добре жити. І одним, і другим. І тому я сьогодні тут, хоча б по одній простій причині, що мы сотрудничали всю жизнь. И я надеюсь, мы и будем сотрудничать. У нас есть очень большой комплекс работ, очень большой комплекс проблем, которые мы должны решать вместе. Все, что самое хорошее, должно продвигаться дальше. ЦВК винесла вердикт 23 кандидатам. Так, стільком же – ні. Серед тих, кого відсіяли – екстравагантний кандидат Дарт Олексійович Вейдер. Він сплатив необхідну заставу у 2,5 мільйони, але у комісії виникли запитання з приводу достовірності даних, внесених у анкету. Більше того, Оболонський районний відділ міліції уже перевіряє екс-кандидата у зв'язку із підробкою документів. Решті відмовили через несплату внеску. Серед тих, хто пройшов крізь сито центру виборчкому – 3 жінки та 20 чоловік. Лише третину із цього списку комітеті виборців вважають реальними гравцями президентської кампанії, решту – технічними кандидатами. Забезпечити охорону національних музейних фондів, зменшити податковий тиск на сферу культури і налагодити діалог із громадами – це тактичні кроки на найближчі 100 днів, які визначили для себе працівники Міністерства культури. Про них у Вінниці говорив заступник керівника відомства Олесь Журавчак. Для розвитку галузі потрібне стратегічне планування і перевірений досвід українських міст. За його кількістю і якістю Вінниця – лідер. У столиці це визнають, тому і зібрали відповідальних за культуру сюди на нараду. Саме місцеве самоврядування робить найбільш швидкі еволюційні, скажімо, кроки щодо управління, щодо методів управління, щодо створення якихось нових організаційних форм ефективних, які можуть продукувати продукт і створювати ті умови для культури. Вінницькі фахівці запропонували колегам власний підхід. За основу взяли стратегію розвитку міста до 2020 року. Серед ідей – створити паспорти регіонів. Наша сила, насамперед, наша різноманітність, яка повинна стати нашою єдністю, нашою національною ідентичністю. Якщо ми робимо картування і створюємо паспорти регіонів, ми зможемо просто знайти загальні риси, які повинні лягати в нашу державну стратегію культурну. Нам треба робити акценти саме на ці особливості по регіонах.
Дерево щастя посадили сьогодні у парку Дружби народів. Це катальпа «Прекрасна північна». Ідея належить представниці громадської організації «Гармонія Всесвіту» Наталі Глущак. Так дівчина вирішила зробити вінничан щасливішими. Сама ж придумала і легенду. Якщо доторкнутися до деревця, обов'язково відчуєш доброту, єдність та дружбу. Аби щастя розповсюдилось на усю Вінницю, кожен бажаючий міг кинути ложку добрива. Зробили це і ми. Воно має вирости до 15 метрів висотою. Крона в нього пірамідальна. Квітки в вигляді таких дзвіночків, які розпускаються, білого цвіту. Воно буде цвісти червень-липень, а потім воно прикрашає дерево такими стручками в виді макаронів до 50 сантиметрів, 30-50 сантиметрів. Ви дивитесь новини на телеканалі «Віта». Далі у випуску ви побачите. Затопило офіс охоронної фірми. Два рекорди України встановили студенти Вінницького технічного університету. Водограй у офісі, але не декоративний, а із труби теплопостачання. Ось такий сюрприз сьогодні зранку чекав працівників однієї з вінницьких охоронних фірм. Тож їм було не до обов'язків. Одні черпали воду, інші кликали на допомогу комунальників. Приборкати кімнатну стихію вдалося, але питання залишилось відкритим. На трубі з'явився нацятий хомут. Коли ж зафонтанує знову, то сюрприз. Мало не змокла й наша репортерка Тетяна Орлова. Так, працівники однієї з охоронних фірм рятували офіс від потопу. Кажуть, заливає часто, псуються папери, обладнання, доводиться постійно робити ремонт. Сьогодні близько 11 ранку у коридорі знову прорвало трубу. Шуміла вода, потекла по стінці, то вже зрозуміло було, почали плити знімати, що вода пішла. Як бачите, все пішло в коридор, по кабінетам, гаряча вода пішла. Тут був фонтан. Здесь как в сауне мы, это же горячая вода, так вот вбило всю жизнь, заливало полностью. Мы охраняем людей, у нас сигнализация, у нас пожарная охрана. Это серьезно, мы 24 часа в празднике, у нас усилены варианты. Вот, оружие здесь все. Как нам работать? Це запитання перше, яке охоронці поставили сантехнікам. Викликали їх одразу, а дочекались за годину. Воду перекрили, на гірку наложили хомут. Сантехніки кажуть, це ненадовго. Треба міняти труби. У ЖЕКу впевнені, метал роз'їдає струм, що невідомим чином потрапляє на комунікації. Через це відбуваються часті прориви. Мовляв, електрощитова в офісі встановлена з порушеннями. Це не по проєкту, це щит установлений. Він встановлений вами. Нами установлений? Наверно, вашою фірмою встановлений. Рез опломбірован. І ми платимо гроші за це. Я не знаю. На сьогоднішній день вкує, написано, що щит має знаходитися не менше метра від труби. Керівництво фірми каже, страждають не за власне. Вже давно в офісі встановили індивідуальне опалення. А злощасна труба мала б хвилювати сусідів у багатоповерхівці та ЖЕК. Однак з 2010-го ради їй ніхто так і не може дати. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». Рекорди України встановили студенти Вінницького технічного університету. На всеукраїнській студентській олімпіаді із радіотехніки вони представили виставку фігурок із непотрібних деталей. То усілякі гвинтики, дроти, мікросхеми. Всього 100 оригінальних саморобок. Саме ця колекція і була визнана рекордною по кількості. Не залишився непоміченим і діючий паяльник в зріст людини. Чудернацькі витвори технічної уяви бачив Вадим Потатуєв. Люди з радіодеталей, ялинка з дроту та світлодіодів, мотоцикли з мікросхем. Це плоди фантазії студентів Вінницького технічного університету. Оригінальних поробок сотня. Стільки не зібрали в жодному вузі України. Тож представники Національної книги рекордів видали політехівцям диплом за найбільшу колекцію фігурок з непотрібних електродеталей. Олена Прокопчук – одна з тих, на чию саморобку дивували радіолюбителі. Хоча дівчина зібрала їх за 2 години. Це дерево, якби зазвичай. Ну, дерево щось символізує, але в мене дерево якби пізнання плюса і мінуси. Тут із транзисторів, ну, гайки, там, ємності різні, ну, проволока. Найменша у цій колекції собачка з мікросхеми довжиною трохи більше 2 сантиметрів. А найбільший – макет частини перехрестя, де трапилось ДТП. Його автори розмістили на коробці від піци.
Тут зібрали як окрему деталь, це машина. Далі зібрали тут чоловічок, який, на жаль, потрапив в ДТП. От, побудували дві зупинки. Цей стенд можна перевести з нічного режиму у днівний, коли мають потухнути ліхтарі і мають запуститися наш світлофор у звичайному днівному світлі. Макет паяльника «Взріст людини» приніс вінницьким радіотехнікам другу згадку у книзі надрекордів. І що найдивніше, він працює. Його довжина складає 175,5 см. І для того, щоб переконати, що він робочий, його треба підключити в мережу і піднести до, наприклад, каніфоля, щоб всі побачили, що він може плавати. Ну, видно, що вже жало є певний смог характерний для паяння, і він повністю є працюючим. І величезний паяльник, і колекцію фігурок в університеті планують використовувати для самореклами, аби переконувати абітурієнтів, радіотехніка не для ботанів і зануд. Вадим Потатуєв, Володимир Гірянко, телеканал «Віта». Майдан очима вінничанки Марії Мельник побачив увесь світ. Дівчина відзняла два відеоролики про революційні події у столиці України. Перший ще у січні, його ідея – боротьба українців із тираном, а от друга робота – це гімн Янголам Небесної Сотні. Із авторами відео, що зібрало тисячі переглядів, спілкувалася Лариса Бондар. «Мені болить моя країна» – це видно по очах авторки проекту Марини Мельник. У них сльози, як розповідає про свій відеоролик. Це вже друга робота дівчини на тему Майдану. Вона сколихнула інтернет. За тиждень тисячі переглядів і коментарів. Хоча дівчині просто хотілося розповісти, як болить трагедія Майдану. «Був один альбом, де були зібрані повністю всі фотографії загиблих людей у нас на Майдані. Коли почала гортати ці фотографії, то складніше всього було дивитися на знімки, з яких я бачила посмішки. Тому що я розуміла, що ці люди вже ніколи, на жаль, не зможуть посміхнутися своїм рідним, близьким». Відеоролик знімало до десятка небайдужих молодих людей. Кажуть, це неймовірні відчуття на межі нервового зриву. Їхня реакція на атмосферу, що оповила країну. «Це було не натхнення, тому що натхнення, мабуть, навіть шукають в якихось прекрасних речах, в якихось пейзажах, в якихось позитивних емоціях, а це було не натхнення, це був крик душі». А на знімальному майданчику – відверті сльози. Артистка та фотомодель Катерина Бошко зіграла Україну. В її уяві – це чорноброва та караоко-брюнетка. Однак вжитись у протилежний власній зовнішністю образ дівчина змогла завдяки бажанню допомогти країні. Это настоящие слезы. Не знаю, плохо это или хорошо, что это настоящие. Меня многие тоже спрашивали, говорят, ну ты ж не заплакала на камеру, нет? Типа это ж, ну как бы там, вы как-то там искусственно, вы ж там киношники, вы ж там умеете. Не умеем. Завдяки їм кліп відзняли за один день. Від напруги підгиналися ноги та трусилися руки, згадує Катерина. Загалом відчуття повної віддачі і спустошення. Адже не грали, а проживали ті події. То були такі емоції, які грати не потрібно було, бо це було чисто людяне вираження, скажімо так, жалю та болю за тих, хто помер в нашій країні. Необхідні декорації готували прямо у студії. У відеосюжеті акцент на національні кольори. Ними розмальовували щити і каски, перезнімали дубль за дублем сцени, на яких мирний Майдан став місцем жорстоких вбивств. Хотілося б, щоб люди ніколи не забували про це, і я думаю, що цей матеріал буде таким нагадуванням кожному, що сталося. Тепер дівчата разом мріють про останню частину трилогії. Хочуть бачити Україну квітучою, а її людей – щасливими. «Україна, вона єдина, і все у нас буде добре, щоб я не плакала в образі України, щоб у мене не був вінок із колючої проволоки. Я хочу, не знаю, вінок із кучі цвітів, кучі всього». Проект ніким не фінансувався та не підтримувався. Свою роботу відеоаматори присвятили пам'яті Небесної Сотні. Це погляд власними очима на трагедію всього українського народу. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». У
Ось такою видалася п'ятниця. Із понеділка про події міста та країни слово триматиме моя колега Олена Гук. І пам'ятайте, Віта, живий телеканал нашого міста щодня о 19:00 говоримо про актуальне. 5 квітня синоптики прогнозують у місті мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура повітря від мінус 1 до плюс 1, в день 8-10 вище нуля.